Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Саката». На оригінальній упаковці від компанії «Саката» має бути логотип компанії, фото даного гібриду, назва культури. В нашому випадку це кабачок «Арал». Також має бути зазначено номер партії, кількість насіння в упаковці та те, що дане насіння протруєне тірамом. З іншої сторони упаковки зазначена та ж інформація, що на лицевій стороні. Кількість, маса тисячі насіння, партія, протруєна тірамом. Знизу зазначена інформація на іноземній мові від постачальника та адреса. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.